Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автозвук.UA і даним відео ми відкриваємо нову рубрику, в якій ми будемо говорити про антифрізи, і звичайно будемо їх тестувати. Тема антифризів завжди актуальна, тому що це одна з найголовніших рідин, які ми використовуємо в автомобілі, і від якості антифризу багато чого залежить. В нас на каналі вже є декілька відеороликів про те, як. Вибрати антифриз, а також є досить таке об'ємне відео про промивку системи охолодження, використання різноманітних герметиків та використання антифризів. В даній рубриці ми будемо говорити конкретно про різні продукти і перевіряти їх температуру незамерзання, адже це є одним з основних факторів або критеріїв вибору антифризу. Для наших тестів нам знадобиться ось такий прилад. Він називається рефрактометр. І, до речі, я знайшов його на нашому сайті. Тому, якщо ви захочете проводити якісь власні досліди, ви зможете також замовити собі такий прилад. Він недорогий і самостійно проводити власні тести. Рефрактометр це оптичний прилад, який дозволяє перевіряти температуру незамерзання Скло зимового, антифризу, а також вимірювати щільність електроліту акумулятора. І це все робиться дуже просто, оптичним способом. Тобто сюди ми за допомогою піпетки наносимо буквально там одну краплю необхідної нам рідини, далі притискаємо склом і. Вже дивимось безпосередньо у Вічко. Там є певна шкала, ми на неї подивимось згодом і одразу видно температуру незамерзання обраної рідини. Якщо ви пам'ятаєте наші тести зимових склоомивачів, то там, для того, щоб перевірити температуру незамерзання, нам доводилось. Цілий тиждень морозити рідину в морозильній камері. Це не дуже швидко і не дуже зручно. І до того ж, ну, температуру в морозильній камері важко виставити там точно мінус 21 або мінус 22. В випадку з рефрактометром все робиться набагато швидше. А якщо ми будемо говорити про антифризи, то тут взагалі без рефрактометра ми не змогли б впоратись, тому що температура не замерзання антифриза зазвичай мінус 35, мінус 37, мінус 40 або навіть мінус 42. Такої морозили. Сильної камери в нас немає, і тому перевірити антифриз способом заморожування ми не можемо. Але можемо за допомогою рефрактометра. Якщо ми подивимося у вічко рефрактометра, то побачимо по центру одну велику шкалу. Точніше, тут навіть їх декілька, але нас цікавить саме центральна шкала для вимірювання температури незамерзання антифризу. Як ми бачимо, ця шкала поділена ще на дві шкали. З однієї сторони, в нас відміточки для. Пропілен гліколя, тобто для G13-го антифризу, він робиться на базі саме пропілен гліколя, і з іншої сторони в нас є відміточки для. Етилен гліколя, це G11 або G12 антифриз. Мінімальна температура незамерзання, яку можна виміряти за допомогою цієї шкали, складає мінус 50 градусів. Також нижче шкали ми бачимо надпис Water Lane, тобто рівень води. Це калібрувальна відмітка. Зараз я на оптичний сенсор нанесу декілька крапель звичайної води, і ми побачимо, як працює рефрактометр. Ну і переконаємось в тому, що він відкалібрований і працює правильно. У мене в піпеці звичайна вода, для вимірювання достатньо однієї краплини. Тепер накриваємо склом сенсор і можемо знову дивитись в наше вічко. Тепер ми можемо побачити, що рефрактометр фіксує для води температуру незамерзання 0. Відповідно, він нормально працює і ми можемо переходити до тестування антифризів. Для тестування взяв три антифризи від ManoL, Alaska і Юко. Всі вони мають маркування G12, і виготовлені на базі етилен гліколя. Але G12 Plus це більш таке зрозуміле споживачу маркетингове поняття або маркування. Насправді, марці G12 Plus має відповідати спеціальний допуск розроблений компанією Volkswagen. Цей допуск TL774F. І такий допуск в нас є на каністрах Manol і Аляска. На пляжці Yukon Такий допуск відсутній. Тут взагалі відсутні будь-які допуски автовиробників. Найбільший перелік допусків автовиробників в нас має антифріз від Mano, тобто він протестований певною кількістю автовиробників, і вони дійсно засвідчують, що цей продукт не шкодить системі охолодження. І також ще є декілька альтернативних допусків від автовиробників на пляшці з антифризом від Аляска. У Юко, на жаль, відсутні допуски автовиробників. Але склад всіх трьох продуктів однаковий: це демінералізована вода, пакет присадок, спирт, етиленгліколь. І барвник. Барвник можна додати будь-якого кольору, тобто можна взяти антифриз, зробити його з пакетом присадок, який буде відповідати допуску tl 774 f але пофарбувати його хоч в фіолетовий, хоч в червоний, хоч в зелений колір. Але просто всі виробники так домовились, так вирішила в першу чергу компанія Volkswagen, що антифриз G12 марки буде фарбуватись в червоний колір. Але якщо ви купуєте антифриз червоного кольору, це. Ще не означає, що він G12. Обов'язково потрібно перевірити допуск. Марці G12 відповідає допуск 774 d здається, а G12 це вже 774F. На захист антифризу від ЮКО, хотілося би сказати, що незважаючи на те, що тут відсутні допуски якихось автовиробників, і ну, в першу чергу відсутній. Допуск від Фольксвагена в складі значиться пакет домішок, пакет присадок від одного з топових виробників присадок компанії BASF. Тому, в принципі, за якістю цей продукт має бути теж непоганим. Тепер перейдемо безпосередньо до самого тестування. І почнемо ми з антифризу від ManoL. Заявлено виробником температурне замерзання мінус 40, а рефрактометр дозволяє нам тестувати антифризи до мінус 50. Все, що нам знадобиться для тестування, це буквально одна крапля цього антифризу. Все, далі просто відкриваємо наш антифриз. Беремо буквально одну краплиночку рідини і наносимо її на сенсор рефрактометра. Закриваємо склом і дивимось на результат. Біла зона знизу вказує нам на температуру незамерзання. І орієнтуємось ми на шкалу метиленгліколь. гліколь. Як ми бачимо, температура незамерзання цього антифризу навіть трішки більша, ніж мінус 40. Приблизно десь мінус 41, мінус 42. Для очищення сенсора нам знадобиться звичайна мікрофібра, якою ми просто. Видаляємо залишки антифрізу. Звісно, хтось з вас може зауважити, що після такої очистки на сенсорі залишаються якісь наночасточки антифризу, які потім згодом будуть вступати в квантову реакцію з новим антифризом, і похибка нашого експеримента зросте до 1 мільярдної відсотка. Ну, в даному випадку я можу. Тільки з вами погодитись і сказати, що в нелабораторних умовах така похибка мене повністю влаштовує. Далі в нас іде антифриз від Аляска. Тут також заявлено, мінус 40, і знову ж таки мені знадобиться буквально одна краплиночка антифризу. Наносимо її на сенсор, накриваємо склом і дивимось. І я бачу, що температура не замерзання антифризу Аляска складає 37 градусів за Цельсієм, тобто на 3 градуси менше, ніж заявлено виробником. Знову тим самим варварським і ненауковим способом видаляємо залишки антифризу з контрольних поверхонь. Ну, ми ж тут, в принципі, всі науковці, і у нас тут професійна лабораторія, ну, але тим паче ось таким способом. Ми можемо це все зробити і зробити це набагато швидше і набагато легше. У нас залишився третій учасник це антифріз від юко, той самий, якого відсутні допуски від автовиробників. Тут ще є захисна у нас така кришечка, ми її зараз видаляємо для того, щоб дістатись до антифриза. Так, є. Знову таки, беремо одну краплиночку, наносимо на контрольну поверхню, накриваємо склом і дивимося, що в нас вийшло. І особисто я бачу, що температура незамерзання антифриза Юко складає приблизно 38,5 градусів. Тобто приблизно десь 1,5 градуси цей антифриз не дотягує до заявлених мінус 40. Але, на мій погляд, це така собі невеличка похибка. Отже, за допомогою рефрактометра, ми змогли з'ясувати, що температура не замерзання антифриза Манол навіть трішки більша, ніж це заявлено виробником. Що стосується антифризів Юко і Аляска, то тут температура не замерзання трішки менше. Юко не дотягнув до заявлених мінус 40 приблизно 1,5 градуси, а Аляска цілих 3. Звісно, це неприємний момент, але особисто я за все своє життя не пам'ятаю, щоб в нас була колись температура там нижче, мінус 30. Тому в будь-якому разі всі ці антифризи переживуть зиму нормально. Але якщо ви хочете знати про чітку відповідність заявленим характеристикам, то тут в першу чергу мене зацікавив би. Саме антифриз від Monol. До того ж в нього найбільший перелік автовиробників, які протестували і погодили цей антифриз. Також декілька автовиробників, і головне компанія Volkswagen погодили, що антифриз Аляска відповідає допуску G12. Ну а компанія Yuko бере нас з тим, що використовує. Топовий пакет домішок до цього антифризу. Ну і до речі, тут температура незамерзання на 1,5 градуси нижча або вище, не знаю, як правильно сказати, від антифризу Аляска. На цьому у мене як зазвичай все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!